Наловив на майже 60 тисяч гривень. Рибоохоронний патруль спіймав браконьєра на Кам'янському водосховищі поблизу Верхньодніпровська. Чоловік рибалив сітками. На порушника склали протокол. Розглядається питання про відкриття кримінальної справи. Знаряддя лову та 30 кілограм риби вилучили до рішення суду. А на Карачунівському водосховищі незаконний рибалка завдав збитків довкіллю на понад 135 тисяч гривень. На підводному полюванні він зловив 41 рака.